триває програма «Ранок на Алтаві». Понеділок, 28 січня. Усім зичимо хорошого настрою. І, звісно ж, продовжуємо спілкуватися з нашими чудовими гостями. Так, журналістика взагалі на Полтавщині розвивається активно. Це в тому числі завдяки гурткам, які виховують ось таких молодих журналістів. Молодіжна журналістика – це взагалі окрема тема, мені здається, надзвичайно цікаво. Стільки класних проєктів, класних конкурсів, на яких наші молоді дарування можуть показати себе і довести, що в журналістики є майбутнє. Саме тому ми запросили до нас керівника зразкового художнього колективу «Юний журналіст» Полтавського ЦВУМу Ірину Синягівську. Доброго ранку. Доброго ранку. А також вихованку цього гуртка, так, Марію Оніщенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій? Добре. Все супер? Так. Ну, я думаю, що варто все ж таки розпочати з того, що гуртку вже майже 10 років, так? Чи вже є 10? Цієї весни нам виповнюється 10 років. Ну, це дата для нас дуже значима, тому що ми започаткували ряд заходів, які протягом навчального року, протягом освітнього процесу ми втілюємо в життя, і потім це завершимо одним таким феєричним заходом, але ми поки не розкриваємо своїх секретів, вже пізніше, якщо запросите нас, ми вам розкажемо, тому що це планується для нас, це дуже грандіозне свято. Це ближче до кінця року? Це, ну, десь березень-квітень. А, тобто навесні. Да, тому ми вже дуже Сам наполегливо працюємо. Знати про це, так? Ну, буде, не буде, але їм доведеться. От, тому протягом року ми працюємо в якому форматі? Ми запрошуємо до вихованців, у гості різних людей, різних професій. І цьогоріч це професії, які дотичні до журналістики. Ми вже пробували усі, у нас був такий майстер-клас до медичної допомоги. Також ми їздили в Вакулинці у Центр спеціальної підготовки СКІФ і вивчали прийоми самооборони близько 2,5 годин, да, здається. Тому от ми йдемо по тихеньку для того, щоб журналіст всебічна розвиненість наша набувала практики, і от завершимо це все звітним заходом. Це настільки правильний підхід, мені здається, тому що журналіст – це така людина, яка має бути просто обізнаною у всіх сферах, бути готовою до різних ситуацій. Тому, от я думаю, зараз варто з Машею поговорити. Скажи, відчуваєш на собі, що відвідування гуртка тобі якось допомагає? Не лише, там, можливо, в навчанні, так, в майбутній професійній діяльності буде допомагати, але й в житті. Так, насправді журналістика вчить говорити та правильно висловлювати свої думки не тільки серед журналістів, а й серед молоді. Коли ми їздили на конкурс «Прес-весна на Дніпрових схилах», це міжнародний конкурс, я змогла відчути 3 дні, як це жити журналістикою. Тобто ти себе ніби почуваєш у своїй тарілці. Супер. Ну, взагалі, плануєш своє життя пов'язати з цією професією? Так, я планую поступати на журналістику. Взагалі, скільки вже ти відвідуєш гурток? Це вже 3-й рік. Вже 3-й рік. Пані Ірино, розкажіть, взагалі, якого віку діти можуть до вас приходити? Тому що зараз у нас ще є завдання зацікавити, так, все ж таки, тому що ви розвиваєтесь і, я думаю, запрошуєте нових вихованців, так? Ну, звичайно. От знаєте, є, можливо, хтось працює за таким принципом відбору. Але особисто моя думка, що немає неталановитих дітей. Кожен має право стати грамотнішим, ерудованішим, розвиненішим. І тому ми беремо всіх, в кого є бажання працювати. І навіть діти, які приходять дуже скромні, от батьки дуже часто телефонують, от у мене така скромна дитина, я хочу, щоб вона розговорилась. Та нема питань, вона розговорюється на першому ж занятті, і далі взагалі батьків немає проблем. Діти цього року вже із 11 років також приходять, і ви знаєте, вони йдуть абсолютно на рівні, от Маша зараз навчається, це вихованка вищого рівня, вона в 10 класі зараз, і абсолютно от є діти, дійсно, які з молодшої групи, вони пишуть на рівні. Ну, звичайно, десь вони помило граматичних не дотримуються і так далі, вірніше, допускають, але ж все-таки стараються, ми ходимо на інтерв'ю, ми відвідуємо всі можливі заходи, які тільки є. І от, можливо, Маша ще розкаже, у нас є сайт нашого колективу. Цьогоріч у нас і минулого року в нас були деякі проблеми, тому що ми над сайтом працюємо разом з старшою групою, ми виводимо на рівень, ми вивчаємо SMM, SEO-менеджмент і так далі. І коли цим займаються діти, коли їм цього хочеться, це все, звичайно, дуже важко, тому що окрім школи, окрім інших гуртків, вони ще займають дуже багато часу дозвіллєвого саме вдома за комп'ютером. Маша – головний адміністратор сайту, у нас 2 адміністратора – Яна Воробйова і Маша Оніщенко.
У нас є наша редакція, ми займаємо окремо газетою, тобто це редакційний склад, головний редактор, фотокореспондент, ілюстратор, все так, як годиться. А ще от по сайту, будь ласка, так, можеш розказати. У вас все серйозно, все як справжня редакція. Через тиждень у нас починає працювати саме новий сайт, який нам створив Антон Столяров, колишній навчальний випускник гуртка. А до цього у нас був також сайт, він мав охват близько 10 тисяч, але він трошечки лагав, і тому ми створили новий. Над ним працює тільки старша група, але цей сайт, він йде на міжнародний конкурс «Прес-весна». Тому ми працюємо над ним дуже старанно, і бувають такі ж моменти, що ми там можемо в час ночі дзвонити один одному, тому що там якісь є певні проблеми. Тобто ставитись максимально серйозно до цього. Серйозні люди, серйозна професія, все правильно. Бачимо, що серйозні дипломи у нас також є зараз в студії. Що це був за конкурс? Це був конкурс «Я журналіст», там брало участь 24 області, включаючи Крим, та 850 учасників. Було три або дві номінації «Я журналіст» та «Дякую батькам». Це тематика, так? Тематика, да. Я беру участь уже другий раз, і попасти там було дуже багато талановитих дітей. Ну, дуже, якщо насправді це конкурс всеукраїнського рівня, і втрапити в число переможців дійсно важко. Ну, 850 дітей, перше-друге місце в кожній номінації, це дійсно важко. Але ми постійно слідкуємо, оскільки це диплом за підтримки Національної спілки журналістів України, ми дуже тісно співпрацюємо із секретарем та організатором конкурсу цього Віталієм Голубєвим. Він є головним редактором видавничого центру ОГО у місті Рівному і викладачем журналістики в Острозькій академії. Тому ми слідкуємо за всіма його публікаціями, читаємо усі його книги. Ну і, звичайно, пишемо постійно. Я ж кажу, це дуже для нас велика, величезна перемога, тому що дійсно втрапити в число переможців ну нереально. Чоловік 20, здається, тільки вичитували роботи. І, ну, звичайно, це достатньо це часу займає. Це що на високому рівні все ж таки готуєте майбутніх журналістів. Виходить. Так. Номінація «Стаття». Про що це була ця відома тепер стаття, переможна. Стаття була про те, чому я хочу стати журналістом. І насамперед це впливає те, що мій прадідусь, він був журналістом. І він також займався фотографіями, він писав статті, написав свою книгу, яка не була опублікована. І також була друга стаття «Дякую батькам», мені було що там написати. Я дякувала насамперед своїм бабусі та дідусю. І, звісно ж, в якійсь мірі я написала про своїх батьків. Ну, дуже сокровенна така стаття, тому я ще хочу додати, що ці статті, тут вимоги до конкурсу дуже такі, дуже суттєві, тому що, здається, сім пунктів треба виконати, аби потрапити туди на конкурс у відбір. Це написати есе, написати творчу роботу, дозвіл взяти від батьків, від керівника, фотографії дитини, керівника, інформацію про дитину. Тобто, ну, там дуже-дуже все серйозно. От, але все, ну, ми не будемо дуже розкривати, тому що там дійсно дуже такі сокровенні особисті речі, які не мали бути ніде опубліковані раніше. І не знаємо, чи ми їх опублікуємо. Подивимось, так? Ну, можливо, ж на сайті. На сайті, так. Заходьте, працюєте над сайтом молодих журналістів, так, треба виставити. І насправді головний результат, ми бачимо цей результат, ці досягнення, вони надзвичайно суттєві. Маша, питання ще буде до тебе. От, до речі, де проходив конкурс? Розкажи. Конкурс проходив у Рівненщині. На Рівному, ну, заочно. На Рівненщині, Рівненщині, так. Вони прислали мені диплом та також подарунок, там цукерки та книга. Ага, а вдалося взагалі поспілкуватися з колегами там, чи ні? Ні, цього року ні. Не вдалося, цього року не вийшло. Так? Цього року все по-модному. Онлайн, все, багато справ у кожного. Так, все інформацію надіслали. Це теж доводить, що журналістика розвивається і йде в ногу з часом, правильно? Правильно. Дійсно так. Більш поспілкуватися зі своїми колегами. У нас буде можливість на Прес-весні, коли ми будемо їхати. Там будуть всі області України і також заокордонні. І там вже ми можемо більше спілкуватися. Пані Ірина, певно, хвилюється. Так глибоко вдихнули. Я вам скажу, тому що це конкурс міжнародного рівня, і він входить в число кращих міжнародних конкурсів України. Ну, звичайно, більшість міжнародних конкурсів припадає на вокал, хореографію, журналістики, гуманітарних наук дуже мало, мізерно мало, але ми хватаємо кожну можливість.
я чому так переживаю? Тому що ми кожного року беремо участь в 7 номінаціях. Це індивідуальні, групові, це відеозйомки, радіопередачі, це знову ж таки сайт, медіапроекти. І на це все у нас 2 місяці, і наша ще робота окрема. Ну, ти можеш розказати, Маша, як ми їздили минулого року і де ми взагалі були? Ми їздили на 3 дні. Ми були... Це місто Київ? Це було так, місто Київ. Це було... як воно називається? Область. Ну, Київська. Пущеводиця. Це був такий собі дитячий лагерь журналістів. Ми були там 3 дні, і ми їздили по всьому Києву і в Межигор'я. Межигір'я і отримували певні нагороди за те, що ми, в принципі, туди поїхали. Протягом ну, 3 днів, да, у нас були квести, у нас були інтерактивні різні журналістські ігри, але, в принципі, ми також отримали нагороди, так? У нас були і спецномінації, нас відзначили і цінними подарунками. Ну, є над чим працювати, коли ми чекаємо весь рік і знов туди їдемо. І ми, до речі, зустрічаємо там наших колег, які приїздили і в Києві, і в Рівне, тому... Але у цьому році ми будемо брати більше номінацій на цей конкурс, і більше людей буде працювати над цим конкурсом. Так, ну сумувати вам ніколи, ми це бачимо, що ідей ніколи. Дуже багато, перспектив також дуже багато. Пані Ірино, ви чудовий викладач, це одразу дякую. Видно і помітно, і добре, що у вас є такі вже помічники, так, які вже можуть... Друга рука, тому вся старша група, вони повністю абсолютно зі мною на рівні, я їм довіряю абсолютно, вони вичитують тексти, це дуже... Це класно. Справжня коли робота, будуть такі унікальний досвід. Так, унікальний досвід просто для усіх майбутніх журналістів. Тому запрошуємо ще раз до гуртка «Юний журналіст». Зараз до батьків звертаємось. Приводьте дітей, не соромтеся і дозволяйте їм проявляти себе. Так, журналістика – дуже цікава професія. І ми от бачимо на прикладі Марії, що можна вже в такому в юному віці досягти таких результатів. Браво! Дякую. І так тримати. Варто представити так ще раз наших гостей. Ірина Синягівська, керівник зразкового художнього колективу «Юний журналіст» Полтавського ЦВУМу та Марія Оніщенка, вихованка зразкового художнього колективу гуртка «Юний журналіст». Дякуємо вам за розмову і дякую. Нових і нових звершень бажаємо. Дякуємо. Навзаєм. Тільки вам гарно. Ми будемо чекати, коли ви все ж таки таємниці відкрити, коли у вас буде головна подія року, і будемо чекати вже в гості. Дякуємо. Дякуємо за запрошення. Обов'язково прийдемо.